Зіпелор – при болю в горлі. Розкажіть, кого ви сьогодні підтримуєте? Ви подруги? Так, для... подруги для Каті. Для Катерини. Розкажіть кілька слів про Катерину. Наскільки я вже чув, вона така не зовсім ординарна дівчина, українка в Польщі, так? Так. Розкажіть. Вона справжнє втілення ніжності і сили водночас. І це її суперсила. Це рік, який дуже мене змінив. Я розпочала свій шлях до своєї мрії. Нарешті почала діяти. Я відчуваю нарешті сміливість, щоб прийти на голос країни. Closed from a low, but didn't need the pain. Once or twice was enough, and it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. Красиво. But something happened for the very first time with you. My heart melted to the ground, found something true. Мені подобається. Everyone's looking around, thinking I'm going crazy. Maybe, maybe. And I don't care what they say, I'm in love with you. I tried to pull me away, I didn't know the truth. My heart's crippled by the pain that I keep on closing. You cut me open and I keep bleeding, I keep bleeding love. Keep bleeding, I keep bleeding love. Keep bleeding, I keep bleeding love. You cut me open and it's can me open and die. You can me open, keep waiting, I keep waiting. Чудовий результат. Так, так. Клас. Клас. Боже, яка щаслива. Давайте знайомитись. Чарівниця ви наша. Давайте знайомитись. Як вас звати? Мене звуть Катя. Я з міста Хмельницький. Вже... Привіт, Хмельницький. Привіт, Україна. Привіт, Польща. Я вже 9 років проживаю у Польщі. Де саме, в якому місці? У Варшаві. Вау. Я рік тому взяла участь у дуже цікавому конкурсі, який називається «Королева Польщі». І я в ньому перемогла. Серйозно? Українка перемогла конкурс «Королева Польщі». Так, це неймовірно було, тому що я була перша українка. Але це був такий, знаєте, в мене було таке бажання дуже, тому що я знала, що я зможу на цьому конкурсі заспівати. І у фіналі так сталося, що я заспівала пісню українську народну. Вау. Це було просто неймовірно. І з цього насправді почався мій музичний шлях рік тому. Уявляєте, ви рік займаєтеся, а вже стоїте на такій прекрасній сцені. Боже, це неймовірно. Так, і ми хочемо вам подякувати за те, що ви несете культуру України в Польщу. Це дуже важлива місія на сьогоднішній день. І ми хочемо подякувати Польщі в черговий раз за те, що вона так приймає нас. Дякую. Дуже дякую. Я тоді собі дозволю подякувати полякам їхньою мовою. Сердечно дякуємо полякам за це фантастичне видарження, за вспарті, яке польський народ оказує українцям. За то, що можемо заспівати, за те, що можемо забрзміти на світі, в Європі. Дуже вам дякуємо за то. Браво! Вау! Я знаю, яку ж ми будемо пісню з вами співати. Так.
Так, якщо ви мене обираєте. Катюш, якщо... Я продовжу, будь ласка, Надія. Я тільки хотіла сказати, що я почула, як ви зраділи, коли повернувся до вас Артем. Я навіть думала так, ну немає сенсу повертатися, але я все одно дуже хочу, щоб ви, звичайно, обрали мене. Хоча ця щира реакція на Артема, звісно, мені не дуже сподобалась. Ну що, між ким вибори? Пивоваров і Надя. Дорофєєва? Дорофєєва, так, ставимо Дорофєєву. 3, 2, 1! Чекайте, будь ласка. Подумайте, відчуйте. Жінка завжди зрозуміє, ви знаєте? А ви розбиваєте мені серце. Ви розбиваєте мені серце. Я так думала, а потім Артем повернувся перший. І ви обираєте? Це нічого не обирає. Іду до вас вже. Обирайте серце. Вже йду до вас. Обирайте серцем. Ось одна нога вже. Обирайте серцем. Буквально одна нога, вже друга нога. Я, мабуть, піду. До? Боже. Вітаю. Добрий день. Хай ваш голос лунає на всю Європу. Голос, як і кава, об'єднує людей. Справді. «1+1 Україна» та «Белсат ТВ». Попри жахливу війну в нашій країні, наші учасники знаходять в собі сили йти за своєю мрією – співати. Давайте їх підтримаємо. Обирайте серцем. Ось одна нога вже. Обирайте серцем. Буквально одна нога, вже друга нога. Я, мабуть, піду. До? Боже. Артема! Oh, yeah! Нарешті. Я дуже вас люблю. Я дуже, але це... Це було... добре, я домовлюсь з Надею. Я домовлюсь, не переймай. Це так було важливо, що ви повернулися. Боже, я аж піщала в кінці. Проведу вас обережно. Дякую вам. Вітаю. До зустрічі. До зустрічі. Ой, господи. Так. Ти, напевно, і хотіла до Наді? Хотіла. Що в останній момент змінилося? Ти такий важкий вибір робила. Я не знаю. Артем, ну ти спокушав, ну давай чесно. Так. Це от просто одразу. А працює, так? Дуже працює. Добре, ідемо далі.